Свій до свого по своє. Це про нашого українського виробника тактичного одягу та спорядження. Більшість їхніх клієнтів – воїни, які захищають нас на фронті. Багато співробітників фірми теж пішли на війну, а ті, що лишилися, забезпечують надійний тил. І в них зараз також гаряча пора. Намагаються закрити потреби у дефіцитному товарі. Тут шиють дефіцитне. Плитоноски, підсумки, тактичне спорядження і одяг. Попит на ці товари після повномасштабного вторгнення підскочив у десятеро. Наша складська програма була не підготовлена до такого різкого попиту. У перші дні Великої війни роздобути бодай щось від цього українського бренду було майже неможливо. Поки на мілітарку полювали волонтери, бійці та їхні родичі, фірма безкоштовно віддавала свої запаси на фронт. Підрозділам напряму. Наприклад, харківський магазин був повністю розданий Кракену підрозділу. На волонтерили десь на півмільйона доларів, заледве підраховує співзасновник бізнесу Олександр Карасьов. Він тоді служив у теробороні. Справи вели партнери. Вирішили, якщо русня зайде до Києва, підприємці знищать усю свою готову продукцію. Коли москалі підійшли вже трошки ближче, записались бензином, щоб спалити склади. Звичайно, наше завдання, щоб нічого не залишилось ворогу. Найбільший нині бренд вітчизняного тактичного спорядження почався 17 років тому із магазину на 10 квадратах у київському супермаркеті. Торгували реманентом та зброєю для страйкболу. 14-го створили ще одну торгову марку, якою нині і брендують увесь асортимент. Зараз ми вже відійшли від цілодобових змін, а в березень, тобі ж ми тут і працювали, і залишалися на ніч. Андрій керує складом. На цю роботу його привів побратим, з яким 15-го воював під Донецьким аеропортом. Після снайперського поранення службу довелося завершити. Ми, скажімо так, тил, але без тилу дуже було б важко хлопцям, які безпосередньо зараз перебувають на передовій. Серед співробітників багато ветеранів і переселенців. Кому ніде жити, фірма доплачує на оренду квартири. 6 березня ми попали під обстріл і ми тоді вирішили з сім'єю виїхати. Яна з-під Волновахи, якої вже фактично немає, як і її села. Дуже тяжко все бросити і виїхати. У Києві прихистив родич, і з роботою допомогли друзі. Жінка викроює деталі майбутнього одягу. Раніше ніколи цього не робила. Навчили. Іноді так знаходить. Робота вас відволікає? Так. Тут серед людей з кимось то побалакати, то працювати. У тактичному спорядженні роблять акцент на зручність, якість, витривалість, розповідає дизайнер Сергій. Періодично позирають, а що там у світових топ-виробників. Закуповуємо їх продукцію, розглядаємо, що як у них пошито, які вони використовують матеріали. Це не промисловичка наш, вона в відкритому доступі. Виробництво вже розширили, але попит все одно поки перевищує пропозицію. Раніше продавали 80 плитоносок за місяць, нині 100 на день розлітається. Тож усі обігові кошти вкладають у масштабування бізнесу. До 1,5 мільйона доларів на розвиток зараз покладено. Якщо б ми були тупо берегами, можна було б сидіти на тих маленьких об'ємах, які були раніше, нічого не міняти, заробляти собі, зберігати гроші. Але зараз всі гроші кинути виробництво. Ще до Великої війни відкрили офіс у Європі, але простою є поки. В Україні товар потрібніший. Облаштовують нові склади в Києві, з нуля запустили виробництво у Львові. Тетяна Наконечна, Артур Турович, Факти, СІТВ, Єдині новини.